Лиш ти не посидиш на місці. Куди тебе знову тепер несе? Я тут сижу, пописую вірші, чайок попиваю, то те, то се. А ти як ракета земля-повітря, або як ракета земля-земля. І вже не стає ні терпіння, ні ритру, щоб збити твій курс з бойового руля. Ти, корабель мій, тримається в курсу, під водою йде потихеньку. А ти прилітає, як тебе попустить, у мене тут є печеньки.